У родині пані Яни є студенти. Вони навчаються в інших містах і живуть у гуртожитках, тож змінюють місце реєстрації постійно. Жінка каже, саме для них електронна прописка буде дуже вдалим нововведенням. Проще і для дітей, і для батьків їх в цьому варіанті. Тому я вважаю, це отличний варіант. Тут зареєструєшся, там вже не встигають. Ну, це теж неправильно. І нікого не цікавить, що по срокам ти вже не встигаєш. Тому будуть штрафи. Кому це цікаво? Намного проще молодежі буде це зробити. Хоча б, я кажу, хоча б для студентів. Це вже прекрасний варіант. Тому я підтримую таку. Здебільшого підтримують таку ідею і пенсіонери. Та говорять, залишаться ті, кому змінити місце проживання через інтернет буде незручно. Можна, звісно, якщо це повністю переведуть, для пожилих може бути проблема. Звісно, я думаю, що внуки, діти завжди допоможуть. Ну, во-первых, виключається хождення во всякие организации и меньше проблем. То есть люди сейчас в основном пользуются интернетом, и как бы электронная прописка, я считаю, решает многие проблемы со временем. Нині прописатися можна в ЦНАПах або профільних відділах міграційної служби. В паспорт старого зразка обов'язково поставлять штамп. А в ID-карті все міститиметься у чипі. Та згодом людині все ж буде потрібно роздрукувати папірець, що підтверджує місце реєстрації. Це на той випадок, якщо, наприклад, на блокпосту немає зчитувального пристрою. Щодо електронної прописки, вона вже діє. Та це лише для дітей. Якщо реєстрація, зняття з реєстрації, зараз ми вже в цьому проєкті реєстрації місця проживання дитини до 14 років. Це через Дію, батьки заходять через Дію, заповнюють анкету, надають скановані документи, також підкріплюють це електронним підписом, і заявка вже оброблена, надсилається не безпосередньо до відділу реєстрації. На зараз у нас до десятка вже є таких дітей, які зареєстровані онлайн. Спеціалісти попереджають, без реєстрації деякі послуги жителям будуть недоступні. Принципово потрібно подавати документи, які підтверджують реєстрацію місця проживання. Це насамперед послуги з приватизації житла, це послуги для постановки на квартирний облік, це послуги для отримання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних конфліктів, також послуги для участі особи у міській цільовій програмі «Доступне житло» і також для здійснення реєстрації актів цивільного стану. А ось переселенці завдяки цьому законопроєкту більше не будуть прив'язані до певного міграційного органу в тому районі, де проживають. Він знімає питання у цих місць, де треба проходити оцю процедуру переселенцям, що тільки там, де вони зареєстровані по справці переселенця, тільки там вони мали змогу отримати якусь послугу, отримати якусь довідку, вклеїти фотографії чи ще щось. Тільки там. Сьогодні ми зняли це питання, ми нічого не конкретизуємо, ми не кажемо «ідіть туди або тільки сюди», якщо ми зараз це проголосуємо, зможу піти у будь-який відділ міграційної служби, отримати будь-яку послугу, яка мені потрібна. До 2024 року уряд планує всі послуги перевести в онлайн. Загалом застосунок «Дія» буде оснащений 10 новими опціями. Українці зможуть сплатити адміністративний штраф, подати петицію, переселенці – подати заявку на іпотеку під 3% річних на 20 років. Валерія Семчихіна, Владислав Борисов, інформаційна програма «Дзеркало».